Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Нагадаю, що вода Трускавецька проводить благодійну акцію «Крок до перемоги». 1 гривня з кожної пляшки йде на підтримку наших захисників. Трускавецька і серця Карпат для хоробрих сердець. Ця інформація прозвучала на правах реклами. А далі ми будемо говорити про соцопитування, яке було проведено фондом «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва спільно з Київським міжнародним інститутом соціології». Згідно результатів цього опитування станом на початок липня 2023 року, 78% респондентів вважають, що президент України несе пряму відповідальність за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях і не погоджуються з цим твердженням лише 18% опитаних. От запитаємо про те, як проводилося це опитування і які висновки можна з нього зробити. У Петра Бурковського, виконавчого директора фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва, він з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаю вас в ефірі, слава Україні! Героям слава, вітаю! Ми, звичайно, бачили реакцію від представників влади. Давида Рахамія сказав, що все це маніпуляція. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр України, сказав, що от в нього соціологічна освіта і що якось не так ставилися запитання. Чи можете ви пояснити, чому була обрана саме така форма запитання? Ну, чи ви вважаєте, що президент України відповідає за корупцію? Дякую за запитання. Почнемо з того, що з невеликої передмови. Останнє, коли ми чули подібні звинувачення, що соціологи чимось маніпулюють в бік фонду, в бік наших партнерів, це було правління Віктора Януковича. І так говорили про сіпака Віктора Януковича. Так, мені здається, що тут влада стає на слизьку стежку, на крихкий лід, так, коли починає розглядати результати, дзеркало, вони бачать свою доволі непривабливу зовнішність і починають казати, що у них проблеми не з зовнішністю, не з їхньою політикою, а з соціологом. Так. Тому що опитування, яке проводилося згідно всіх стандартів, вибірка формувалася професійними соціологами, як ви правильно сказали, це Київський міжнародний інститут соціології в липні, а ті питання, які в серпні, то їх проводила соціологічна служба Центру Разумкова. Якщо у соціолога за освітою Федорова є якісь питання професійні, соціологічні, він може звернутися до теж наших колег-професіоналів і з ними все обговорити. Тепер, що стосується запитань, так, чому воно так сформульовано? Або там були різні вже і теж маніпуляції, про що ми говорили, що президент винен у побутовій корупції. Не винен і не в побутовій. Питання звучало так. Респондентам запропонували погодитись або не погодитись із твердженням. Президент несе пряму відповідальність за корупцію в уряді і військових адміністраціях. Звідки це твердження? Перше, ми спираємося на Конституцію України і на закон про воєнний стан, про правовий режим воєнного стану. В нинішніх умовах саме президент, як верховний головнокомандувач, очолює всю виконавчу владу. Кабінет міністрів України напряму підпорядкований йому. Військові адміністрації теж напряму підпорядковані йому. Такою конституція, такою є структура державної влади під час воєнного стану. І, відповідно, за все хороше, так, за всі вдалі ефективні рішення, також невдалі, неефективні корупційні, президент, як людина, який ухвалює кадрові рішення, призначення і звільнення, звісно, несе відповідальність за своїх підлеглих. І раз ми в воєнному стані, то тут ми виходили із того, що в армії так, генерал несе відповідальність за останнього солдата, своїй армії за те, що він робить, так само президент несе відповідальність за тих людей, принаймні за тих, кого він призначає безпосередньо, відповідно з його повноважень. Далі, друге, у нас ще, звісно, треба згадати той звичайний факт, що в Україні, попри те, що у нас президент є окрема, називається окрема гілка влади, він не належить до виконавчої, але так історично склалося, що всі президенти вирішальним чином впливали на структуру і на рішення виконавчої влади. Так було і до Зеленського, і при нинішній Конституції, можливо, так і буде потім, але зараз це так теж є. І так було до війни. Більше того, після обрання Володимира Зеленського у 2019 році в його руках сконцентрувалися неймовірні величини повноваження.
бо його партія одноосібно сформувала парламентську більшість. І уряд формувався його партією і за його прямою вказівкою. Так було і після початку повномасштабного вторгнення. Тому і за повноваження, і за традицією президент несе пряму відповідальність за тих, кого він призначив. Так, дійсно. І ми запитали в людей, єдине, що ми запитали в людей, чи вони вважають, що він і несе відповідальність також за ті порушення, які роблять його безпосередні підлеглі. 78% сказали, що це так. І останнє, що, так би мовити, цікаво дуже, як реагує наша влада. Хочу сказати, що ці дані про 78% вони вперше були оприлюднені 5 серпня. В статті, до речі, на New Voice, на NV, на вашому сайті, де мова йшла про ставлення громадян до оборони. І в цій статті я описав, що треба ці сигнали про сектор оборони врахувати. Бо 78% людей покладають на президента пряму відповідальність за корупцію. І тому всі негідники або корупціонери, які ухвалюють неефективні, відверто злочинні корупційні рішення, вони підривають і ефективність держави, і обороноздатність держави, і вони підривають суспільну довіру до президента. Тобто перший сигнал прозвучав 5 серпня. А 11 вересня ми провели дослідно, провели захід, бо у нас було ще кілька питань, ми трішки в цю тему заглибились. Так, що як люди оцінюють корупцію і так далі. Так, я розумію, про що ви кажете, і бачите, добре, що ви це прояснили, бо це може бути ну такою досить конкретною відповіддю, так, скажімо, і Давиду Арахамі, голові фракції «Слуга народу», і от пану Федорову, який є віце-прем'єр-міністром, який каже, що все це маніпуляція, тому що, знаєте, от якщо б поставили те саме запитання і дали різні варіанти відповіді, то, звичайно, ну, результат був би іншим, і він, звичайно, був би іншим, ну, просто тому що це було б інше запитання. Але давайте ще, якщо про інші варіанти поговоримо, а кого Михайло Федоров хоче поставити на чолі уряду і військових адміністрацій, крім президента? Може він знає якогось суб'єкта? Це я не знаю. Я думаю, що на його думку там міг би бути уряд, чи окремо Міноборони, чи там, я не знаю, Генштаб і так далі. Але ви пояснили, чому саме ви поставили запитання, і це вичерпна відповідь. Слухайте, а от про інше. Мені здається, що така різка і ну синхронізована відповідь від головних облич, так, ну ми говоримо все-таки про дуже впливових людей, пов'язана з тим, що вони шоковані тим, що результат саме такий. Чи вас здивував цей результат, який ви побачили? Нагадаю, 78% респондентів вважають, що саме президент України відповідає за ту корупцію, яка є в уряді чи воєнних адміністраціях. Ну, результат мене не здивував, бо, як я кажу, люди дуже чітко розуміють, хто зараз знаходиться на чолі влади. Реакція ну, людей, яких ви перерахували, вона, звісно, дивна, я ще раз підкреслюю, перше, це ну, нагадує, не кажу, що це так є, але це нагадує те, що було за часів Януковича. Так? Друге, дивує реакція, що ну, реакція на опитування громадської думки. Бо опитування громадської думки, для чого ми взагалі це проводимо і досліджуємо? Це є зворотний зв'язок між владою і суспільством. І ми проводили ці опитування по освіті, так, по охороні здоров'я, по оборонному сектору. Зокрема, в серпні ми оприлюднили, так, що є проблема. Люди дійсно вважають, що ну тобто сприймають, ну ж таки сприймають. Так? Я не кажу, що у людей є експертне чи точне знання, але є суспільне сприйняття. Суспільне сприйняття формує поведінку колективну, так? Масову поведінку людей. Якщо у людей є серйозні застереження щодо того, що влада невдало або кволо бореться з корупцією, то це буде впливати на поведінку людей навіть уже сьогодні і на їхні рішення. Розумієте? Тому влада, коли має такий зворотний зв'язок, насправді, мала б прохвалювати рішення. От сьогодні ми побачили рішення правильне, заветований закон. Але якби влада частіше цікавилася думкою своїх громадян, напевно, в такому вигляді цей закон і не був ухвалений. А от сама реакція говорить, що ці люди злякались, що своєю політикою вони підставляють президента і своєю політикою, своїм ставленням
Вони принижують і український народ, і принижують президента. Змушують президента за них виконувати їхню роботу. А вони ж самі кажуть, що він занадто зайнятий. І це дійсно, він абсолютно поглинений роботою з міжнародними партнерами, переговорами. Це тяжка щоденна робота. Чому вони не виконують якісну, тяжку щоденну роботу з законотворення? А шукають якихось маніпуляцій, що хтось десь маніпулює і щось не те показує, не так опитує. Скажімо так, я думаю, що насправді вони були шоковані не тим, що результати, а тим, що це було оприлюднено. І що їм треба якось давати звіт і перед громадянами, але я думаю, вони ще більше бояться, що вони будуть давати звіт перед президентом. Бо якби вони виконували свою роботу, Стефанчук, Арахам, який знаходиться в Верховній Раді, то довіра до Верховної Ради не була б мінусовою. Вона була б у плюсі. Не такою, як у президента, але вона була б у плюсі. Але досі, якщо подивитися інші опитування, які проводять наші колеги, от Центр Розумкова регулярно дивиться на рейтинг довіри до суспільних інституцій. Верховна Рада в нас трішки піднялася була в 2022 році, а зараз вона знову в мінусі. Ну, у мене, знаєте, перед очима опитування Центру Разумкова, яке було проведено в липні, я не знаю, чи було більш нове, а от з того, що у мене відкрито, то там 36% до... А ні, це до голови Верховної Ради, вибачте, тут я помилився. Але слухайте, знаєте, я якраз чому я його відкрив? Бо я хотів вас запитати, а як ви гадаєте, яким чином тоді корелюються дані про те, що з інституцій президенту України, тобто Володимиру Зеленському, станом на липень 2023 року довіряє 81%, оце такі дані опитування соціологічної служби Центру Розумкова, там більше тільки у ЗСУ, там 93%. І от 78, так, респондентів вважають, що президент несе пряму відповідальність. Тобто довіряють, але розуміють, що саме він несе відповідальність за корупцію. Яку кореляцію ви тут бачите? Ну, те, що відповідальність – це є, це не вина, це не звинувачення, що президент винен. А він відповідальність. Якщо він бачить, що люди працюють ефективно, він має їх підтримувати і просувати. Якщо це корупціонери, чи навіть їх підозрюють у корупції, він має їх усувати. Ні в кого більше в державі немає таких повноважень. І тому люди, звісно, і довіряють йому, і очікують від нього дій. Ось про що говорить це опитування. Це не звинувачення, це не вирок. Це вимога, що усувай корумпованих, несумлінних, недоброчесних людей зі свого оточення. І оскільки цей запит він буде залишатися постійно доти, доки йде війна. Бо для людей корупція – це явище, яка підриває нашу боротьбу. І віддаляє нашу перемогу. Тому ігнорувати цього питання не можна. І не можна казати, що у нас тільки там НАБУ і САП відповідають за корупцію. А давайте ми згадаємо, а хто ж блокував призначення спеціального антикорупційного прокурора, який був відібраний на комісії? Хто його блокував? Називаю, що це Верховна Рада і Офіс Президента. Не Президента, а Офіс Президента. Вони блокували це. Намагалися втрутитися в конкурс забрання голови Національного антикорупційного бюро, напевно, ці люди повинні понести відповідальність. Бо чому? Тому що коли йдуть такі сигнали з самої гори, що ми когось будемо судити за корупцію, когось не будемо, то у підлеглих виникає враження, що можна робити так, як далі, треба просто мати надійний захист, протекцію. І чим вище, тим краще. І це роз'їдає солідарність людей. Це підриває обороноздатність. І замість того, щоб писати пости, що щось неправильно там заміряли соціологи, напевно, ці люди на посадах з повноваженнями мають ухвалювати рішення. І не підставляти президента. Зрозумів вас. Ви знаєте, поки ви от відповідали, знайшов я все-таки дані Центру Разумкова та їхньої соціологічної служби щодо того, яка довіра до Верховної Ради станом на липень 23-го року. Так ось не довіряють Верховній Раді України 56% опитуваних. Це дійсно дуже великий відсоток і дуже такий серйозний показник. Я ось про що хочу запитати. А чи не свідчить вам результати опитування, яке проводив ваш фонд, так, разом з КМІС, про те, що
Україна, українці, що ми залишаємося таким патерналістським суспільством, в сенсі, що от є одна людина, ось вона, ось ми щоденно її бачимо, її звернення, так, і це президент України, і що от саме ця людина має відповідати. Ну, патерналістське – це коли ми повністю перекладаємо відповідальність на президента, коли кажемо, що от, це як у Росії, да? Що от ми нічого не будемо робити, а будемо чекати, поки зробить Путін. Це, я такого не бачив. У нас після 14-го року, після Революції Гідності, суспільство серйозно і стрімко змінюється. Розумієте, головне, щоб це не набувало форм, як це було сміттєвої ілюстрації. Пам'ятаєте, як переслідували діячів, які були пов'язані з Росією? Виявляється, що сміттєва ілюстрація виникла через те, що правоохоронні органи не виконували своїх функцій, не боролися з російськими агентами впливу. У нас є два шляхи. Або ми боремося з корупціонерами у законний спосіб, і тут відіграє роль президент, особливо під час воєнного стану, бо повноваження сконцентровані в його руках. Знову ж таки підкреслю. Що люди можуть зробити проти корупціонерів? Ну, написати, тобто донести, да, до правоохоронних органів. І люди це роблять. Подивіться, скільки багато ловлять корупціонерів там по військоматах, по інших справах. Очевидно, що це люди сигналізують про це, що є такі підозри. Така частина є. Тобто люди на своєму рівні можуть повідомити про це. От. Але всю роботу має виконувати правоохоронна система. Роботу має виконувати президент і Верховна Рада. Верховна Рада ухвалювати закони, а президент ухвалювати кадрові рішення, щоб ні в кого не було сумнівів, що корупцію можна робити корупцію і далі, незважаючи на війну. Ну, от, знаєте... Інакше, інший шлях – це коли будуть займатися самосудом. Це неправильний шлях в будь-якому разі. Ну от щодо того, щоб, як це правильно сказати, радикалізувати відповідальність за топ-корупцію, пам'ятаємо, що сам президент Володимир Зеленський, він говорив про те, що є такий намір прирівняти топ-корупцію до держзради. І от сьогодні зранку медіа, посилаючись на свої джерела, вони повідомляли про те, що у Зеленського відклали цю ідею. Там також говорять, що однією з причин став заклик наших західних партнерів не квапитися з цим законопроєктом. Ну, звичайно, що там, як це правильно сказати, є багато пересторог, в тому числі в плані того, як зберігаються права людини, навіть коли ми говоримо про топ-корупціонерів. Але рішення оце можливе, так, про прирівняння до держради корупції, воно, звичайно, було дуже популістським. Тому що, ну, цього, мабуть, і хоче суспільство. Так? От є корупціонер, от Крафін мільйон. Ну, от. Ні, суспільство не цього хоче. Суспільство хоче невідворотності покарання. Розумієте? А в нас цього бракує. У нас цього бракує. У нас людям з підозрою дозволяли під час воєнного стану виїжджати за кордон. У нас Андрій Портнов, відомий схемщик від юриспруденції, називаємо це так. Да? Тобто людина, яка була причетна до багатьох юридичних дій сумнівного характеру, їй дозволили під час воєнного стану виїхати з країни. Правоохоронні органи. І таких прикладів можна наводити чимало. Тобто є приклади, коли люди уникають відповідальності. Так не має бути. Люди хочуть, громадяни, щоб було невідворотність покарання. Не лише за корупцію, а за інші тяжкі злочини. Питання строків – це питання насправді другорядне. Тобто що таке строк? Це ми ізолюємо цю людину від того, що вона завдала шкоди. Але корупціонер вже завдав шкоди. І тут ми його покараємо. Достатньо буде, що ці люди, наприклад, вже ніколи не зможуть займати жодних державних посад. Ну, ніколи або дуже тривалий час. Цього буде достатньо, щоб запобігати. І це буде запобіжником для тих, хто почне задумуватися, чи не треба йому вдатися до корупції. Бо гострота покарання, подивіться, у Китаї страчують, розстрілюють корупціонерів, все рівно там корупція досить висока. Бо вона контролюється на найвищому рівні. Просто один клан, от Сі Цзіньпіня, він захопив владу, і решту кланів він просто знищує під приводом корупції, а самі займаються корупцією і далі. От, тобто не жорсткість покарання, а невідворотність. Ось чого хочуть громадяни. Ну, тут може бути дискусія, все-таки, знаєте, якщо може подивитися на коментарі простих українців, і якщо ми можемо відрізнити їх від якихось там ботів, які працюють, ну, професійно, так, залишають багато таких коментарів, то там можна побачити, ну, так, треба що, вони і Сталіна навіть згадають, оте, розстрілювати і так далі, от саме це треба робити з корупціонерами. Так трошечки не працює. В контексті корупції також ми сьогодні побачили, ну, от, передбачуваний крок з боку президента, в сенсі, що він
заветував закон про електронне декларування, який з одного боку робив обов'язковим це електронне декларування для наших топ-чиновників та депутатів, а з іншого боку залишав закритими їхні декларації. Я навіть в нашому ефірі чув таку думку від політологів, що це така була маніпуляція, що от треба було показати, що от, не знаю, народні депутати погані, а от все президент може вирішити. Тому що це було дуже дивно, коли дійсно більшість взяла і проголосувала за сам закон, але за правку, яка відкривала декларації, не голосували. Навіть той самий Давид Арахамія, ми розуміємо, це людина, яка очолює фракцію і взагалі організовує, ну так можна сказати, так, ці голосування. То що ви бачите от в цій такій двоходовочці, так, що спочатку нардепи не роблять того, чого від них очікують, і далі президент бере і ветує той законопроект, за який вони проголосували? Це ознака пихатості, зарозумілості і некомпетентності людей, які займаються такою відверто поганою, неякісною законотворчою роботою. Цим людям не місце в парламенті. Ось що, про що можна сказати. Якщо вони якісь розрахунки, тобто тут все про що, все інше це похідне. Все інше це похідне. Ці люди підставляють президента, що б вони не робили. Бо вони потрапили в парламент саме завдяки йому. І вони мали б виконувати його програму. Вони мали б зараз, навіть не програму, мов йдеться, виконувати завдання, які ставить перед нами питання виживання під час війни. Вони це все займаються дурницями. Питання навіть не в західних партнерах, не в тиску. Це ж треба для України. Щоб, тобто електронне декларування – це запобігання корупції. Якщо воно не відкрите, то воно не запобігає. Навпаки. Ну, ось це говорить про неосвіченість цих людей. Ось все, що можу сказати. Добре, який розвиток подій ви передбачаєте? Чи далі ми все-таки побачимо цей закон в тому вигляді, яким він мав був? Ну, і далі є ж велике запитання, що буде в тих деклараціях? Ну, запитання – це от не до декларації, а до того, як ці люди поводилися під час з моменту повномасштабного вторгнення, да, коли ці декларації відкриють. Хай їх притягають до відповідальності, якщо там будуть підстави. А закон, ну, має бути ухвалений, не просто ухвалений з усіма, з виправленням, да, що декларації відкриті. Це на користь цього закону мають висловитися і громадські активісти, які борються в нас з корупцією ще з 2014 року, коли багато хто з нинішньої влади займався зовсім іншими речами і був далекий до державотворення. От вони мають прислухатись до людей, до громадських активістів, до того ж Центру протидії корупції, до Юрія Нікола там, з наших грошей, до журналістів, до юристів-правників, до фахівців-правників. Вони мають хоча б врахувати думку головного аналітичного управління Верховної Ради і головного юридичного управління Верховної Ради. Вони ж систематично ігнорують зауваження цих двох установ, які боряться за якістю законотворчої роботи. Просто люди мають виконувати свою роботу, для якої їх туди призначили, вибрали люди. Не треба нічого більше. Хай виконують свою роботу якісно, як виконують військові на фронті. Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що ви прояснили, яким чином проводилося те саме опитування, яке ми сьогодні обговорюємо в наших ефірах. Нагадаю, Петро Бурковський, виконавчий директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.